Слава Україні! З вами київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube-канал. Загарбників продовжують вибивати з лівобережжя Дніпра на Херсонщині. Мінус 2 військових об'єкти противника за один день. Так, ЗСУ накрили вогневу точку окупантів у районі Олешок, а також виконали чергову влучну ракетну атаку у напрямку Чаплинки. Про вибухи в Олешках на Херсонщині 26 грудня повідомив канал «Ніколаївський Ваньок», що співпрацює з силами оборони Півдня. За його інформацією, бавовна сталася у місті, де росіяни облаштували вогневу точку, з якої кошмарили Херсон, і прибережні населені пункти поблизу мостопереїзду через річку Конка. Зауважу, цей міст завздовжки близько 120 метрів є своєрідним продовженням зруйнованого окупантами Антонівського мосту, що сполучає правий і лівий береги Дніпра під Херсоном. Трохи пізніше було оприлюднено фото з Олешок. Видно, що над місцем прильоту здійнявся густий стовп диму. Також є попередня інформація про потужне влучання у Чаплинці, що було зафіксоване вранці 26 грудня. Її також підтвердив речник Одеської ОВА Сергій Братчук. За його статистикою, це вже 11-та ефективна атака ЗСУ по місцях скупчення противника на Чаплинському литовищі. Зазначу, днями під Олешками ЗСУ влучно відпрацювали по колоні російської військової техніки, що кошмарила Херсон. Під удар потрапили й колаборанти з Генічеська, що супроводжували окупантів. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.